Я, власне, хотіла би розпочати з вами розмову з приводу тих подій, які відбуваються на території Російської Федерації. Сьогодні, якщо ви стежили за новинами, могли бачити, що якісь безпілотники пролітали глибоко в тилу Російської Федерації. І ми це називаємо, що це квітне бавовна на території РФ, зокрема біля аеродрому. Там щось пролітало і вибухало. Загалом, чи можете ви констатувати той факт, що в Росії мали би зрозуміти, що в таку гру можна грати вдвох, що війна, по суті, може відбуватися і на території їхньої країни? Ну, в принципі, в Росії це, видимо, ми поняли вже давно. В прошлом году всі ці удари, які наносили, в тому числі в глибині території Росії, включаючи аеродром в Енгельсі і так далі, вони все вже прекрасно розуміють, але понятно, що це осознання ще не означає рішення проблеми, ті ж удари по аэродромом – это сложная проблема, нужно усиливать ПВО, возможно, иногда перемещать самолеты. Но как сам принцип, то, что война, в принципе, уже давно пришла на их территорию, это, несомненно, уже давно прекрасно понимают. Білгородська операція, яка от останніми днями у всіх на устах, наскільки підтвердила цей факт для самого очільника Кремля, та наскільки для нього це стало, ну, такою десь і особистою, можливо, поразкою, що кордон можна просто перетнути, можна навіть якусь техніку тудою провести. Ну і що гроші, які давалися на будівництво фортифікаційних споруд, очевидно, елементарно просто розкрадені. Багато проблем оголилося цією історією. Що конкретно докладають Путіну, це ми не знаємо. Але як сам факт, в принципі, якщо учесть, що цей рейд Білгородської області дійсно в першу чергу мав пропагандистські цілі, щоб показати, що так називаємо границя на замку – це міф. І якщо розвідка обнаружує слабі місця, вполне можна устроить проникновение достаточно большой группы, по оценкам, примерно усиленная рота, была и артиллерийская поддержка, и БПЛА и так далее. Они там находились в целом примерно 24 часа, пока не отошли обратно. В целом это еще раз показывает проблемы России в прикрытии такой протяженной границы. В принципе, это не то, что они не знали и не понимали, что такая угроза существует. Просто по объективным причинам у них просто нет сил и средств полностью везде прикрыть границу. С украинской стороны действует разведка, поэтому проникновение было именно в том месте, где выбрали. Поэтому в целом пропагандистский эффект достигнут. Если россияне действительно сделают выводы в плане усиления прикрытия границы, то так как ресурсы у них не бесконечны, возможно, часть подразделения они должны будут вывести с российско-украинского фронта на прикрытие границы, плюс принять там соответствующие технические меры, камеры и слежения, беспилотники и так далее. В любом случае, это дополнительные расходы для России. Как всем понятно, на войне дополнительные проблемы и дополнительные расходы для противника – это всегда хорошо.